затверджених планових показників загального фонду по 16 районах та 33 об'єднаних громадах. Основним податковим джерелом надходжень до бюджету в області є податок на доходи фізичних осіб. Питома вага, якого в минулому році складала 61%. Фактичні надходження податку склали 7 384 мільйони гривень або 95% від плану. Недовиконання склало майже 390 мільйонів гривень. На невиконання планових показників вплинуло уповільнення темпів зростання податку та збору на доходи фізичних осіб в зв'язку з заходами щодо попередження ситуації розповсюдження гострого респіраторного захворювання COVID-19. Податковий борг підприємств-платників податків до місцевих бюджетів на 1 січня 2021 року склав 288 мільйонів гривень. За минулий рік обсяг боргу збільшився на 41 мільйон або на 16%. Видатки загального фонду бюджету області в 2020 році усвоєні в загальній сумі 14 мільярдів 410 мільйонів гривень або на 94% від річного розпису. Бюджет області за показниками спеціального фонду виконано на 4 мільярди 787 мільйонів гривень або на 87%. На утримання соціально-культурної сфери спрямовано 69% коштів місцевих бюджетів, або це майже 10 мільярдів гривень. За економічною ознакою найбільша питома вага видатків бюджету області від загальної суми освоєних коштів – це видатки на заробітну плату 57% або більше 8 мільярдів гривень, видатки на комунальні послуги та енергоносії – майже 4% або більше 500 мільйонів гривень, на харчування 1,5% або 205 мільйонів гривень. Виконання бюджету області в минулому році дозволило додатково спрямувати за рахунок вільного залишку бюджетних коштів та за рахунок перевиконання доходної частини бюджетів 1 мільярд 341 мільйон гривень на утримання установ та закладів бюджетної сфери. При цьому на заробітну плату направлено 119 мільйонів гривень і на енергоносії 18 мільйонів гривень, так що більше 1 мільярда 200 мільйонів гривень було спрямовано на розвиток бюджетної сфери.